Але вітання глядачам телеканалу «Центральний». Сьогодні з випуском новин у студії буду я, Олена Лісна. І далі традиційно коротко про головне за день. Оновлений транспорт. У полтавських тролейбусах з'являться монітори для нечуючих. Подарунок замість вхідного квитка. У Полтаві пройшов благодійний вечір «Подаруй дитині каску». Як у казці 12 місяців. У Нових Санжарах розквітнув підсніжник. Уже місяць на новому місці. Кофішка, як і інші МАФи, які порушували вимоги інспекція, з благоустрою знесла. Але на відміну від інших, кав'ярня була чомусь важлива для чиновників. Адже питання її нового місця вирішувалось на рівні не одного засідання. Яка ситуація з демонтажем тимчасових споруд у Полтаві, з'ясовувала Анна Ружін. Вулиця Соборності тепер дійсно стала пішохідною зоною. Відтепер від переходу з Лато місто можна без перешкод дивитися на монумент слави. Немає літніх майданчиків, а кофішка уже місяць стоїть на новому місці. Нагадаємо, кав'ярню встановили у 2013 році у центрі вулиці. Кофішка стала першою серед хаотичних забудов кіосків по вулиці. Після неї МАФи і літні майданчики на масивних платформах почали з'являтися майже біля кожного закладу. Влітку цього року власнику кофішки не продовжили дозвіл на розміщення закладу. МАФ довгий час не демонтували, тож міська влада пішла на компроміс з підприємцем. Для кофішки знайшли нове місце – біля коледжу мистецтв. Кав'ярню розібрали та перенесли за ніч. Будівельники встановили МАФ на майданчик, який застелений плиткою. Переїзд кофішки не пройшов без наслідків. Кав'ярня фактично виселила сцену «Твій простір», яку поставила 3 роки тому громадська організація «Сіті Лаб». Тепер арт-платформа знаходиться в мікрорайоні Огнівка. Ми вирішили з'ясувати, чи є дозвільні документи на МАФи, що знаходяться на перетині вулиць Соборності та Котляревського, поблизу ЦУМу, а саме пекарня та овочевий кіоск, та чи не порушують вони архітектурно-будівельні та пожежні норми. Запитали й про кофішку, чи є дозвільні документи та паспорт прив'язки на нове місце розміщення, на підставі яких рішень змінили статус з тимчасової на капітальну споруду. А головне, як визначали нове місце розташування, які були варіанти і в чому була проблема перенести її раніше. Чому є вибірковість? Більшість МАФів просто зносили, а питання нового розміщення кофішки визначали на рівні не одного засідання. Оскільки не знали, яке з управлінь надасть повну інформацію, інформаційний запит відправили на адресу міської ради. Міська рада, як розпорядник, направила наш запит в управління містобудування та архітектури та інспекцію з благоустрою. Ми отримали такі відповіді. Дане повноваження не відноситься до повноважень управління. Не в змозі задовольнити ваш запит у зв'язку з відсутністю запитуваної інформації. Інформація щодо зміни статусу – відсутня. Інформація у пунктах 4 і 5 – відсутня. Полтавська міська рада, як ефемерна споруда, як орган місцевого самоврядування, вона делегувала ваш запит не до правильних органів, тому що що той, що інший орган повідомив, що більшості інформації, яка була запитувана в запиті, у них немає. І вони не повідомили, до якого саме органу потрібно звернутися. Це питання саме до взаємодії структурних підрозділів Полтавської міської ради. Адже що один чи інший орган повідомив, що певне коло питань, яке пов'язане з тимчасовими спорудами, не відноситься до їх компетенції, воно вирішується кимось іншим. На останній сесії міської ради депутат Дмитро Сенчакович вносив правку до проєкту про розміщення тимчасових споруд. Стосувалася вона перенесення кіоску «Фрукти та овочі» навпроти ЦУМу. Це тимчасові споруди. Номер 18 знаходиться навпроти входу в ЦУМ. Овочі та фрукти тут вважаємо за необхідним зробити те саме, що зробили з кафішкою. Тобто прибрати цю тимчасову споруду з центральної історичної частини міста. Проте правка не знайшла підтримки у депутатів. Інспекція з благоустрою повідомила лише про кількість знесених МАФів. У 2019 році було демонтовано 41 малу архітектурну форму, яка знаходилася без дозвільних документів. І ще на 36 виписано приписи. Анна Ружін, Ігор Лук'яненко, Максим Гуміров, телеканал «Центральний». Полтавські тролейбуси обладнають спеціальними екранами, де будуть висвічувати інформацію про зупинки. Це має допомогти передусім людям із вадами слуху орієнтуватись у місті. Нині ж новенькі монітори тестують комунальники.
Монітори планують встановити у всіх 60 тролейбусах. На них транслюватимуть назви зупинок, до яких під'їжджатиме транспортний засіб, прогноз погоди на 3 дні та навіть новини з життя міста. Монітори в захищеному корпусі, тобто стоїть броньоване скло та металевий корпус для запобігання їх руйнуванню. Ідея з'явилась після діалогу з представниками Полтавського осередку Українського товариства глухих. Адже людям з вадами слуху візуалізована інформація про зупинки допоможе орієнтуватись, наприклад, ввечері. До кінця року підприємець, який встановлює ці монітори, взяв на себе зобов'язання виконати всі роботи повністю. Ці монітори зараз в деяких тролейбусах працюють в тестовому режимі і дуже сподіваюся, що з нового року вони запрацюють повноцінно. Крім того, зараз у місті працюють над створенням програми, яка дозволить оголошувати зупинки і всередині, і ззовні транспорту. Лариса Шило, Сергій Лещенко, телевізійний канал «Центральний». В Опішні нещодавно відкрили новий спортзал. Там тренуватимуться школярі, новостворена футбольна команда, кілька волейбольних та баскетбольних клубів. Подробиці у наступному сюжеті. Спортзал урочисто відкрили у День Святого Миколая. Одразу й перевірили, наскільки комфортно там займатися спортом. Цього дня у закритому манежі відбулися місцеві волейбольні змагання та мініфутбольні поєдинки. Новий спортивний осередок облаштували у колишній котельні. В реконструкцію вклали близько 1 мільйон гривень. Цю суму входило утеплення, заміна даху, повністю зробили фасад, пол, внутрянку, опалення. Опалення застосували нову сучасну технологію, де вітродуйки опалюють, опалюється дровами, дровяний котел, який нагнітає тепле повітря. Використовуємо зараз новий котел «Маяк», підтримуємо температуру в спортивній залі, щоб було тепло діткам тренуватися. Зима на носі, все таке. Діти дуже задоволені, тут тренують дуже багато дітей, їм все подобається, дуже тепло. В Опішні чільну увагу приділяють розвитку спорту. Створено дитячу футбольну команду, є секція карате, розвивається баскетбол та волейбол. Ми створили всі умови, купили м'ячі, сітки, так само все, що потрібно. І тепер ми будемо відроджувати, я надіюсь, опішнянський футбол, і в тому числі дорослий. Так само є 5 волейбольних команд, такі дворові, яким також ніде було займатися. Зараз ми їм надаємо все для того, щоб вони, можливо, на спортивному рівні прославляли Опішню. До речі, скоро громаду у чемпіонаті області з футболу представлятиме клуб «Опішня». Для його підтримки, каже Микола Різник, навіть виділено відповідне фінансування. Щоб молоде покоління дивилося, хотіло бути в цій команді, хотіли брати участь. І тоді в них в голову не лізтимуть дурні думки, щось вживати чи займатися якимись не тими речами. Я думаю, що цей спортзал буде повністю забитий людьми, які будуть бажати займатися тут. Анатолій Васевич, телеканал «Центральний». На Полтавщині тривалий час спостерігається зниження рівня дитячої та підліткової злочинності, в тому числі і злочинів проти неповнолітніх. Але проблема не зникла, тож проаналізувати причини, що спонукають дітей та підлітків скоювати злочини і, головне, попередити їх, ставлять за мету учасники першого спортивного форуму під назвою «Підліткова злочинність», що відбувся у Полтаві. Участь у ньому взяли представники обласної влади, всеукраїнських та обласних спортивних федерацій, громадських організацій, поліції та психологи. Повністю викорінити це суспільне явище, звісно, неможливо, але суттєво скоротити реально, впевнені учасники форуму. Насамперед, через залучення дітей та підлітків до спорту. У нас все рівно залишається питання зайнятості дітей, їхнього дозвілля, організованих особливо форм. І, звичайно, ми вивчаємо питання при виникненні надзвичайних ситуацій з дітьми або, наприклад, втягнення їх в злочинну діяльність чи участі в вчиненні правопорушень, а також надзвичайних подій, що стосується, наприклад, безвісного зникнення чи то нещасних випадків. Тобто ми завжди вивчаємо ті умови, за яких сталися ці всі випадки, і що цьому сприяло. А ініціаторами спортивного громадського руху, який, зокрема, має на меті відволікти дітей від згубного впливу вулиці, 6 років тому стали представники Харківської міжнародної організації «КАРС». За цей час через їх спортивні секції пройшло понад 2000 дітей та підлітків. 3-4
сотни мы забирали. Я не скажу, что судьба у всех заканчивается отлично, то есть они остаются в спорте, но по крайней мере часть из них точно идет по спорту, может не самая большая часть, но достигает высот спортивных. Другая часть просто начинает правильно жить. Еще есть часть, которая есть круг общения, есть другие обстоятельства, факторы, из-за которых они могут возвращаться. Если по процентному соотношению, как бы никак, спорт помогает восстановиться, помогает избегать многих недуг и причин, и проблем. Найпоширенішим правопорушенням серед дітей та підлітків є крадіжки. Але зараз варто звернути особливу увагу і на булінг, говорить ініціатор проведення такого форуму у Полтаві Олег Чернецький. Не тільки там знущання йде підлітків над підлітками, але це знімається на відео, де є велика проблема, і діти, підлітки, вони дуже велику психологічну травму. Я як батько теж троїх дітей, мені це дуже знайоме, і дуже я взяв близько до серця і вирішив в Полтаві організувати такий форум. До спортивного громадського руху, ініційованого міжнародним молодіжним рухом «Вектор», окрім Харкова, Полтави, долучилися Запоріжжя та Кропивницький. Далі організатори планують поширити його по всій Україні. Сергій Блаватський, Сергій Сипітий, телеканал «Центральний». До Дня вшанування пенсіонерів та ветеранів МВС та Національної поліції України в Полтаві зібралися ветерани Шевченківського району міста. Про це розповів начальник сектору кадрового забезпечення Полтавського відділу поліції В'ячеслав Бабич. Всього на заході були присутні 35 пенсіонерів Нацполіції. Сімох чоловік нагородили подяками. Правами начальника Полтавського відділу поліції нагороджено наших пенсіонерів та ветеранів за вагомий внесок у боротьбі зі злочинністю, а також з нагоди відзначення даного свята. Я починав роботу в Октябрському райвідділі міліції з посади міліціонера-водія і закінчив свою міліцейську кар'єру в місті Кременчуці на посаді заступника начальника управління міста Кременчука. Ми кожного року вшановуємо цей день, збираємося ветерани і пенсіонери з метою, звичайно, поспілкуватися, побачити одне одного, тому що з кожним роком нас стає все менше і менше, і ми хоча б один раз на рік збираємося. У Полтавському художньому музеї імені Миколи Ярошенка відкрили виставку дитячої творчості «Зимовий вернісаж». Її організаторка Вікторія Гуржі розповіла, на виставці представлено понад 400 робіт полтавців віком від 5 до 17 років. Їх розташували у двох залах музею. Подробиці дивіться далі. На виставці 9-річний Кирил показує свій малюнок із назвою «Зимовий ранок». Це перша моя виставка, на якої відніс дві роботи. Це мені приємно. Чому? Дуже. Показує свої старання. А це робота 6-річної Вероніки Якушевської. Моя картина називається «Зима». Моя донька любить зиму малювати, тому що її взимку день народження. Взимку в неї виходять, виходить, найлучші картини, святкові такі, новорічні. Вероніка переважно малює кукли, різні ляльки. Також вона любить пейзажі малювати. Це вже 19-та міська традиційна виставка. На виставці цього року представлено 420 робіт авторів. Організаторка виставки Вікторія Гуржій каже, для зимового вернісажу свої роботи надали учні художніх гуртків Полтави. Вік авторів малюнків від 5 до 17 років. На нашій виставці представлені не тільки живописні твори дитячі, а також і декоративні. Це і плетення бісером, і також вироби з паперу. І в художній музей же до нас приїжджають багато гостей з інших міст. І не тільки з міст, а навіть з різних країн. І от наші гості також можуть бачити рівень наших дітей і їхньої майстерності. У Полтавському художньому музеї виставка дитячої творчості «Зимовий вернісаж» триватиме до 15 січня 2020 року. Ольга Гриненко, Сергій Лещенко, телеканал «Центральний». «Подаруй дитині каску» – така акція напередодні пройшла в Полтавській міській раді. І вже 11-й рік поспіль проводять волонтери громадської організації «Наш шлях». Головна особливість – подарунок замість вхідного квитка. Юлія Хаврель – далі.
Хол Полтавської міської ради має незвичний вигляд. Тут імпровізована сцена, фотозона та гуляють казкові персонажі. Жінки також виглядають інакше, ніж зазвичай. Вони не в ділових костюмах, а у вишуканих сукнях. Головна ідея цього мероприятия, цього заходу, скажімо, подарувати діткам свято, подарувати, поздоровити з Новим роком. І це діти, перш за все, з малозабезпечених родин, інваліди, діти-сироти, тобто такі вразливі категорії населення. Цим, що ми їх вітаємо, скажімо, ми займаємося вже дуже давно, але от саме такий формат у нас минулого року виник. Ми подумали, як би провести таке новорічне якесь свято, щоб залучити більше іграшок, більше спонсорів, більше партнерів. І як один з варіантів нам запропонували скористатися цією локацією. Міська рада насправді історична будівля, будівля, в якій впевнений в тому, що подібні заходи проходили і раніше, тому що міська дума розташовувалась тут з самого початку. І я впевнений, що якщо покопатися в історії, то ми знайдемо масу прикладів проведення подібних заходів. Особливе не лише місце проведення акції «Подаруй дитині казку», а й квитки. Гості мають принести з собою солодощі, іграшки, канцелярські товари та інше. У мене була така ситуація в дитинстві, коли всім подарував Дід Мороз подарунки, а мені ні, бо мама гроші не заплатила. І це наскільки в мені засіло, що я хотіла, щоб для тих дітей, для яких ми можемо щось зробити, це не повторилося, щоб вони повірили, що дива існують. За словами присутніх, обирати подарунки їм до вподоби. І коштів на це зовсім не шкода. Я взагалі люблю вибирати подарунки, тим паче для дітей, і тим паче, коли ти знаєш, що ти робиш добру справу. От я придбала книжки, я думаю, це такі завжди корисні подарунки. Насправді, я дуже довго обирала і вагалася, чи купити козлянку, чи просто машинку, чи щось розвиваюче. В результаті я зупинилася на такому килимку розвиваючому, який дитина може і складати як пазл, і разом з тим гратися. Там спеціальна така траса, можна по ній там машинками гратися. З 25 грудня до 5 січня 2020 року всі ці подарунки будуть вручені малозабезпеченим родинам, які мають дітлахів до 10 років. З новорічними святами їх вітатимуть благодійники у костюмах Дідуся Мороза, Снігуроньки та інших казкових героїв. Юлія Хаврель, Павло Бардеш, телеканал «Центральний». Тренерка з вокалу Яна Пасічна – єдина з Полтави, хто переміг в челенджі «Today I Will». Вона і отримала головний його приз – запис пісні та зйомка музичного кліпу із відомими українськими телеведучими Лесою Нікітюк та Олександром Педаном. Враженнями поділилися з нашими журналістами. Яна випадково прочитала про умови українського челенджу під назвою «Today I Will». А саме вперше зробити щось, про що давно мріяв – викласти фото в інтернет та поставити під ним відповідні хештеги. Більш за все співачку та тренерку з вокалу зацікавила можливість поспівати із телезірками. Как раз это был тот период времени, когда мы с друзьями были на отдыхе и прыгнули со скалы до скалы на тарзанке, и еще там полетали с парашютом, и, в общем, я поставила под несколькими фотографиями эти хештеги. Переможців з усієї країни було 10. Обрала їх особисто телеведуча Леся Нікітюк, відома глядачам за тревел-шоу «Орел і Решка» та «Ле-маршрутка». Победителей только я была человеком поющим и имеющим отношение к вокалу в принципе, поэтому это было интересно. Но мы записали всех, я помогала записывать также ребят, мы пели припевы все вместе. Пісню «Дівчата Хмарочоси» написала Нікітюк. На неї одразу й відзняли кліп за участю шоумена Олександра Педана. На зйомки, які тривали 12 годин, також запросили Яну Пасічну. Пісня та кліп викривають тему булінгу. Такое послание для всех. Не оскорбляйте других за то, что они, может быть, не такие, как вы, или отличаются от тех параметров, которые вы считаете идеальными. Кліп невдовзі з'явиться на екранах. Сама Полтавка після зйомок сповнена нових ідей. До слова, цієї осені вокалістка написала пісню, яка стала гімном Полтавського форуму успішних жінок «Створена надихати». Долею серце, зноркайся.
Лариса Шило, Сергій Лещенко, телевізійний канал «Центральний». Весна взимку у селищі Нові Санжари, як у касті 12 місяців посеред зими розквітнув підсніжник. Така дивина з'явилася на клумбі Валіни Деряги. За словами жінки, вона вже багато років вирощує ці квіти біля свого будинку, проте таке бачить вперше. Зазвичай підсніжники розквітають в кінці лютого. Аліна вважає, що це подарунок від Святого Миколая. Останній тиждень на Полтавщині стояла тепла весняна погода, яка за своїми температурними показниками швидше відповідає кінцю березня, ніж середині зими. Це пояснює, чому в Нових Санжарах розквітли підсніжники. Я заглянула в свій сад і була надзвичайно здивована, побачивши цього підсніжника. Адже в моїй уяві не вкладалося, що взимку на День Святого Миколая може розпуститись весняна квітка. Взагалі для мене підсніжник – це весняна квітка, квітка пробудження, квітка білосніжна, тендітна, квітка кохання. Мені пощастило, що мені не довелося чекати до весни, а побачила я цю квітку на це чудове свято. Це ще були не всі новини на сьогодні. Попереду рубрика «Актуально», тож не перемикайте.